Зима привіталася із Черкасами. Лише за минулу добу тут сталися 10 ДТП. Травмувалися двоє, стільки ж загинули. Смертельна аварія трапилася трохи за північ. На рибоконя позашляховика через слизоту занесло в бетонний стовп. Той розколовся навпіл. 27-річний водій і його на 6 років молодша супутниця загинули на місці. В обласній державтоінспекції просять водіїв не зволікати і негайно перевзувати автомобілі. Ті водії, які ще не встигли замінити літню гуму на зимову, зобов'язані це якнайшвидше зробити. Інспектор має право скласти адміністративний протокол і притягти водія до адміністративної відповідальності у вигляді попередження або ж штрафу.